Я співати не буду, не цікавлюсь. Я хочу нагадати вам одну цікаву річ, яка, я думаю, буде вам корисною. Справа в тому, що тільки що ви мали можливість своє побачити чудові вироби фірми «Ренесанс». Якщо завтра, до початку фінальної частини конкурсу, ви зробите замовлення представників фірми «Ренесанс», ви будете мати щастя. А ми граємо лотерею. Ми граємо лотерею. У мене в кишені гроші, як завжди. Запитали багато, я не скажу. А це скажете мені ви. Прошу світло в зал, я хочу побачити людей, з якими буду грати. Я хочу подивитися їм в очі. Вона дуже старалася, 27 разів сказали, нарешті вгадала.